Круглогірськ – населений пункт біля Дебальцевого, який зараз в руках сепаратистів. За даними прес-центру АТО, саме звідси вони планують головний удар по Дебальцевому. Оперативну інформацію з приводу Дебальцевого наразі на околицях міста йдуть жорстокі бої. Є бойові сутички в районі залізничного вокзалу, але наші військові свої позиції утримують. За даними РНБО, внаслідок мінометного обстрілу в районі Дебальцевого стався потужний вибух газогону і велика пожежа. З початку вступу в дію Мінських угод, а саме з 0 годин 15 лютого 2015 року по 6 годину 17 лютого терористами та російськими військовими було здійснено 164 обстріли позицій силових структур України. Українці за минулу добу не здали жодної позиції, хоча і визнають, що ситуація змінюється постійно.